Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, слава Україні. Героям слава. Наскільки я розумію, ви перебуваєте десь в Донецькій області, чи правильно? Ми перебуваємо з батальйону «Свобода» на східних рубежах, на фронті, боронимо Кремінну, доволі успішно боронимо, стійко стоїмо на позиціях, як і інші підрозділи, не даємо ворогу просунутися ні на метр нашої землі, наносячи йому величезних втрат, завдячи йому колосальних втрат, як і особливо складу, так і поміновної техніки, так і по можливості знищення його артилерійських установок. Як ви скажете, наскільки зараз активно ворог намагається просуватися? Чи бачите ви певні підкріплення на ваших напрямках? Або, можливо, ворог там змінює якось тактику? Таке теж може бути. Власне, тактика ворога, вона є незмінна вже багато-багато років. І, власне, і на цій війні вона теж нього незмінна. Ворог веде стару жуківську тактику. Це спочатку вони валять артою, знищуючи просто квадратні кілометри нашої землі. Після того йде їхній м'ясний штурм. І, власне, це по великому рахунку не залежить від того, який підрозділ стоїть навпроти сил нашої оборони. В них всіх плюс-мінус тактика однакова. Вони валять артою, а потім м'ясний штурм. На Бахмутському напрямку ваші колеги говорили про те, що туди стягуються штурмові загони. Можливо, вам відомо щось про це? Це перше. І по-друге, в чому небезпека? Давайте пояснимо людям, які не військові. Ми часто говоримо про це, про підтягування штурмовиків. Наскільки це небезпечно для наших хлопців? Це несе певну небезпеку, адже штурмовики в більшості більше вміють воювати, ніж до порівняння ті самі вагнера, яких майже було розбити, ті чмобіки. Та, знову ж таки, в цих штурмовиків теж вони несуть величезні втрати. І велика їхня кількість добрана якраз таки з цих частково мобілізованих кацапчиків. Власне, це вони втрачають свій бойовий потенціал. І з кожним днем і ми з батальйоном «Свободи», і інші підрозділи, які знаходяться на лінії зіткнення, наносять їм величезних і величезних втрат. І з кожним днем їхній бойовий потенціал він падає. Та все ж таки це несе величезну проблему для наших оборонців, адже, скажімо так, керівництво цих штурмових їхніх загонів, воно працює, як то кажуть, по книжці. Воно не завжди приносить успіх. По великому рахунку воно несе їм величезні жертви. Та все ж таки, єдине, що вони гарно вміють робити, це вони гарно вміють окопуватись. Оце факт. Були випадки, ми з батальйону «Свобода» спостерігали з хлопцями з аеророзвідки, як після прильоту, до прикладу, 120-ї міни по ворожих позиціях, вони тут же застрибували цю воронку і починали її розкопувати. І відповідно робили з неї вже як окоп. Це от одна з проблем. Друга проблема, що в них величезна кількість броньованої техніки і арти. Так вона в них вся радянська, так вона в них вся стара, та, на жаль, в них її дуже багато, і вона в них стріляє. Угу. До порівняння, порівнювати її з тою технікою, яка потрапляє натівського зразку, вона не витримує, їхня техніка, кацапська техніка не витримує ніякої конкуренції, та все ж таки в них її дуже багато, і це поскладнює задачу. Вони горять як бляшанки, її простіше знищувати, та все ж таки її дуже і дуже багато, і це є основна проблема. Да, хлопці кажуть військові, що воно хоч і скрипить, але все ж таки воно їде, якось воно рухається і становить певну загрозу, звісно, якщо це все не ліквідувати. А пане Романе, знаєте, ще у вас хотіла би що запитати? Ми, коли говоримо про контрнаступ в різних його ракурсах, звісно, в межах дозволеного, так, в прямому ефірі, дуже багато експертів говорять про те, що у військових, у російських, маю на увазі, розпочинається паніка, вони там в паніці або там укріплення копають, або щось. Постійно звучить ось це слово «паніка». Чи ви, як от я у військового, як у вас хочу запитати, ви відчуваєте на фронті паніку ворога перед контрнаступом? Дивлячись по ситуації, тяжко сказати, що це постійна паніка. Є певні підрозділки, які працюють виключно як за книжкою, я ще раз повторюсь. Відповідно, там на паніку в них не залишається ніяких шансів, тому що вони просто бездумно роблять те, що їм диктують. І воно зачасту, дуже часто, воно несе їм дуже величезні втрати, адже зараз темпи війни і, в принципі, війна, вона не така, як писали ті книжки, що то була Друга світова, чи то війна в Афганістані, ту, на яких опирається, по суті, ця вся кацапська література.
це новітня війна, і в більшості своїй зараз це війна технологій. Тому, власне, в таких моментах, коли їм бездумно, як котятам, посилають на смерть, то паніки як такої не відчувається. Коли вони починають якісь рухи, які, можливо, тим чи іншим способом відрізняються від того, як пише їхня книжка, от тоді відчувається паніка, відчувається розгубленість. І були не поодинокі випадки, коли, незважаючи на те, що за Кацапами стоять заградотряд, деякі їхні групи розверталися і бігли в іншому напрямку, намагаючись хоч якось врятуватися і втекти. Хоча, знову ж таки, наголошую на тому, що для Кацапа в якому випадку чекає смерть, адже за ними заградотряди, а спереду відповідно стоїмо ми і теж не дамо їм просуватися. Президент Володимир Зеленський нещодавно на прес-конференції в нього запитували начебто, так процитую, про недостатнє укріплення Бахмуту. Натомість він говорить про те, що ця територія отримала, і ці військові отримали найкраще озброєння, і все в порядку. Деякі військові зараз почали критикувати цю фразу, говорили, що не все так добре на тому бахмутському напрямку. Що ви скажете? Добре назвати це, в принципі, важко. Що поняття добре – це щось добре. А міста Бахмут, його не існує. Це вже має на увазі, чи достатньо було там, чи достатньо були укріплені позиції, про це мається на увазі, чи достатньо було озброєння на цьому напрямку. Абсолютно різні думки зараз про це. Ну, вочевидь, про це варто й поговорити. Власне, можливо, десь були якісь проблеми, та в більшості своїй озброєння потрапляло. І до нас, як до батальйону «Свобода», перебувало ще в зимову кампанію, там, до інших підрозділів, те, що нам доповідали, озброєння потрапляло. Основне питання в тому, ще раз наголошую, Кацап нищить квадратними кілометрами. І місто Бахмут, в тому числі, він нищив квадратними кілометрами. Від міста не залишилося нічого. От в прямому сенсі цього слова нічого. Взагалі нічого. Повністю знищене, повністю зруйноване місто. Відповідно, на це територія зараз. Відповідно, на такій території робити якісь фортифікаційні споруди, їх просто неможливо. Адже постійний іде артилерійський обстріл. І Кацап – це істота, яка просто взяла і зруйнувала місто. Винищила його просто дотла. Тому говорити про те, що там складно, однозначно складно. Я більше того скажу. Бахмут – це було і зараз ще й залишається одне з найбільш небезпечних міст. Місць на взагалі, я думаю, на всій планеті Земля. Тому однозначно там складно і важко. І, можливо, звичайно, були якісь питання, які дуже складно вирішити. Та в більшості свої всі питання вирішуються. Зрозуміло, абсолютно з вами погоджуюся. Дякую вам за цю думку. Давайте ще поговоримо про події на Каховській ГЕС, про цю трагедію. Ми щойно показували кадри розбомбленого вщент міста. Вже який день поспіль ми показуємо Херсонщину повністю залиту водою. Страшна трагедія, насправді, величезні масштаби. Ми не знаємо, скільки років взагалі ми будемо все це розхльобувати. Як ви оцінюєте позиції, ситуацію на фронті після цієї трагедії? Більшість говорить про те, що це абсолютно ніяк не вплинуло, власне, на наші плани. Тому, якби, трагедія – трагедія, але військові просуваються там на запланованих позиціях. Я переконаний, що приймається величезний спектр дій, щоб як можна більше запобігти цій техногенній катастрофі і, відповідно, виправити ці наслідки, врятувати як можна більше людей, врятувати як можна більше, там, я дивився, як тварин витягує, і взагалі виправити цю ситуацію, як то можливо, взагалі, як то можливо. Хоча, знову ж таки, повернемося до того, яка ж все ж таки Кацап – це істота, і наскільки на це все жахливо і боляче дивитися, щоб в 21 столітті створити найбільшу техногенну катастрофу, рукотворну катастрофу. І задля чого? І просто не зрозуміло. А як думаєте, Романе, яка їхня була кінцева мета? От чому вони зробили це саме зараз? Адже ми давно знали про мінування цього об'єкту. Моя особиста думка – це якась норма шантажу. І, відповідно, там неодноразово вже говорили, що йде охолодження там і на ЗАЕС. І, власне, я думаю, що це якась певна форма шантажу. І щиро переконаний, і дуже вірю в те, що ті люди, які займаються на тому напрямку і займаються тою проблемою, знають, як що робити, і знають, як не зовсім, не правильно сказати, виправити ситуацію, а, скажімо так,
локалізувати наслідки тієї ситуації, яка там зараз є.